це розмова, це не прес-конференція, тут не буде якихось там спецстейтментів чи заяв, це розмова, але вона on rec, для того, щоб ви могли мали право цитувати, знімати, фільмувати. Медіа-центр, зустріч міністра оборони Олексія Резнікова із пресою, тут вже розкладені повні комплекти зимової та літньої військової форми. Говоритимемо про звинувачення Міноборони в оборудках із закупівлями одягу. Міністр, апелюючи до цифр та логіки, одразу спростовує ці закиди. Чи купляло Міністерство оборони, як було сказано в одному з дописів одного журналіста-розслідувача, що купили літні куртки, а втричі дешевші, а потім шляхом операції палочки цього Гаррі Поттера вони перетворилися на зимові. Це неправда. І я хочу це вам тут довести. Як мінімум відрізняється зимова форма від літньої, ви можете це подивитись. Поставка 180 тисяч одиниць, з яких 45 тисяч знаходяться на складах і відповідно там 135 знаходяться у військовослужбовців Збройних сил України. І це було зроблено минулою осінню і зимою. Відповідно, всю зиму наші захисники і захисниці провоювали в цьому зимовому одягу без жодних нарікань. Якби, ну, просто вдумайтесь, літня форма була би вдягнута зимою, ми б з вами про це вже почули. Ну, 140 тисяч душ, напевно, би про це сказали. Олексій Резніков повідомляє, що цієї осені почне працювати нова агенція Міноборони по закупівлях, яка буде працювати більш прозоро. Крім того, допоможуть фахівці НАТО. У нас є домовленість з НАТО, а персоналі я мав розмову і усну, і листуванням з генсеком НАТО паном Єнсом Столтенбергом. Вони беруться в цьому році для нас зробити програму, називається National Procurement Review. Це програма, яка дослідить наші закупівельні процедури і дасть поради, що можна ще покращити, посилити з точки зору і транспарентності, і контролю, і відповідальності, і зрозумілості партнерів. Після цього міністр в режимі питання-відповідь розповів про проблеми і досягнення. Серед останніх – збільшення власного виробництва мінометних мін та певних снарядів, гармат та іншого озброєння. Торкнулися і теми мобілізації. Той план мобілізації, який був затверджений Верховною Радою відповідно за поданням, він ще не виконаний. В хорошому сенсі це означає, що у нас немає сьогодні потреби оголошувати нову мобілізацію по збільшенню чисельності. Я не думаю, що найближчими там місяцями буде стати питання про збільшення оцієї планки. Нам просто треба рухатися в тому плані є. Так, ми несемо втрати, на жаль. Я не можу вам їх назвати, але вони кратно менше росіян. Але у нас є поранені, на жаль, є загиблі, тому, відповідно, поповнення втрат – це важлива історія. Сказати, що сьогодні у нас критична ситуація, нам треба збільшити – ні, такого немає. Наостанок Олексій Резніков пообіцяв найближчими днями декілька гарних новин. Можу сказати, що до кінця цього місяця, в кінці цього місяця і на початку вересня ви почуєте добрі новини про заходження до нас величезних гравців ринку озброєння, дуже серйозних. Підписання, відповідно, декілька угод буде. Анонсую з Міністерством оборони України і з Міністерством стратегічної промисловості про розгортання і локалізацію саме у нас виробництва деяких речей. Просто от буквально ну тут недовго залишилось почекати, це буде відомо. Руслан Смещук, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин. І сьогодні ви знаєте.